Вивчимо з тобою нове слово, навчимося правильно ставити запитання англійською мовою та вживати його в реченнях. Отже, це слово сестра. Англійською мовою ми скажемо «sister». Якщо нам треба сказати дві, три або декілька сестер, ми скажемо sisters, sisters. Тобто ми вжили це слово в множині. Чим відрізняється? Одна «sister», Дві, три або багато. Sisters. Ми додали звук с в кінці слова sisters. Тепер будуємо речення з цим словом. Скажемо Це сестра. Це є сестра. Отже, ми скажемо This is a sister. This is a sister. Де у нас This is. Перекладається як Це є», «a sister» сестра. This is a sister. Далі давай з тобою скажемо таке речення. Це не сестра. Це не є сестра. Тобто заперечимо. Як же правильно нам сказати? Будь уважним. This is not a sister. This is not a sister. Де у нас this is not перекладається як це не є a sister, сестра. This is not a sister. Тепер давай запитаємо, чи це, сестра? чи це сестра, тобто, як правильно англійською мовою запитати. Чи це сестра? Ми запитаємо так. Is this a sister? Is this a sister? Речення наступне. Моя сестра вміє гарно співати. Моя сестра вміє гарно співати. Речення довге, тому перекладаємо по словам. Моя сестра. Ми скажемо, My sister вміє can гарно. Well, співати «співати», «sing». Отже, my sister can sing well. My sister can sing well. Моя сестра вміє гарно співати. My sister can sing well. Далі. Давай скажемо: вона хороша сестра. Вона хороша сестра. Англійською мовою правильно ми скажемо так. «She «She is is – a good sister». She is a good sister. She is, вона є. Good хороша, сестра, sister. Ми вже знаємо. «She is a good sister». Далі, наступне речення. Допоможи своїй сестрі. Допоможи своїй сестрі. Ми скажемо так: Help your sister. Де у нас help? Допоможи your sister, своїй сестрі. Help your sister. Отже, ми познайомилися зі словом сестра. Вивчили, як правильно треба його вимовляти, вживати в реченнях та ставити з ним запитання.